Від смаку і вигляду цього торту всі будуть у захваті, я тобі гарантую. Тож давай готувати. Шпинат, соняшникову олію, сок лимону перебиваємо у блендері до однорідної маси. Чим дрібніше буде подрібнений шпинат, тим смачнішим буде торт. Паралельно взбиваємо яйця з цукром у густу білу піну. У яєчну суміш додаємо перебитий шпинат. Перемішуємо на низькій швидкості. У яєчно-шпинатну суміш просіюємо борошно з розпушувачем. Легкими рухами перемішуємо до однорідності. Тісто має залишитися пухким і бути таким, як на відео. Я не раджу випікати все тісто у одній формі, краще розкласти на три. Випікаємо при температурі 180 градусів, 15 хвилин, режим верх-низ. Готовність перевіряємо зубочисткою. Дістаємо бісквіти з печі і даємо охолонути. Поки наші бісквіти відпочивають, зробимо крем. Очищі міксера до твердих піків, збиваємо вершки, вершковий сир, цукрову пудру. За бажанням можна додати ваніль. Вже час перейти до найвідповідальнішого моменту. Ми будемо збирати торт. Бісквіти дуже соковиті, але я люблю додатково просочити їх цукровим сиропом. На бісквіт викладаємо шар крему, малину, накриваємо іншим бісквітом і повторюємо процес. Готовий торт я обмащую кремом зі всіх сторін і присипаю крихтою залишків бісквіту. Торт потрібно поставити у холодильник, просочуватись на ніч. Зранку відрізаємо шматочок і насолоджуємось моментом. Смачного! Розгорнутий рецепт торту ти можеш знайти у коментарях. Дякую за перегляд!